Вітаю вас в ефірі першого про головне. Програма, що робить події зрозумілішими. Ще двоє українських політв'язнів повернулися з російської в'язниці на батьківщину. Юрій Солошенко та Геннадій Афанасьєв звільнені за тією ж процедурою, що й Надія Савченко. Їх помилували і обміняли на двох організаторів сепаратистського руху на Одещині. У парламенті сьогодні обговорювали законодавчий план «Б» на випадок скасування Конституційним судом основних положень закону про люстрацію. І визначалися у Верховній Раді із підтримкою поданих президентом кандидатур на оновлення складу ЦВК. У студії про головне сьогодні народні депутати Володимир Мельниченко, блок Петра Порошенка, Андрій Тетерук представляє Народний фронт. І з хвилини на хвилину до розмови приєднається Руслан Сидорович, фракція «Самопоміч». Вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, більше трошки години тому літак із українцями Геннадієм Афанасьєвим і Юрієм Солошенком приземлився в аеропорту Бориспіль. Звідти, за даними преси, наші політв'язні приїдуть до лікарні, і вже там їх має відвідати президент України Петро Порошенко. Нагадаю, що засуджені українці страждають на важкі захворювання. У пана Солошенка онкологічне захворювання, а Геннадій Афанасьєв страждає від зараження крові. Ну і обміняли українців на одеських організаторів, учасників так званої Народної Республіки Бесарабії, Олену Гліщинську і Віталія Діденка. Їх звинувачували у сепаратизмі, ну і зараз ці люди уже перебувають у Москві. Отже, шановні народні депутати, чи можна говорити про те, що народжується своєрідний прецедент із звільнення наших політв'язнів, де процедура виглядає так? Посередником виступає Віктор Медведчук, на чому підкреслює Кремль. Це кум Володимира Путіна. Ну і відбувається фактично обмін помилуваннями. Президент України підписує помилування відповідно до затриманих чи засуджених в Україні. За різними статтями, це може бути і сепаратизм, і участь, тероризм. І тероризм. Так. Терористи будуть звільняти тих, хто їм ближче по духу. Терористів, сепаратистів і власне, сам прочих злочинців. Так, він, звичайно, це допомагає звільняти наших громадян. Ваше ставлення, власне, до саме такої моделі звільнення. Андрій Тетерук. Ну, по-перше, я хотів би привітати ще двох українців, які повернулись на батьківщину. І подякувати і президенту України, і всій команді, яка працює наполегливо працює над тим, щоб повернути кожного українця, який зараз знаходиться в полоні Мордору. Це повинно бути беззаперечним фактом, що ми повернемо кожного українця, який знаходиться в застінках Російської Федерації. Дійсно, жахливо бачити, що люди утримуються в таких умовах, і їм не надається відповідна медична допомога, на відміну від тих терористів-грушників, які прийшли і вбивали українських воїнів, їм надалась вся необхідна медична допомога, і вони повернулись такими собі кремезними хлопцями. Ми бачимо, що дійсно всі, хто повертається з полону, їм потрібно певний час пройти реабілітацію, і я думаю, що вважаю, українські лікарі зроблять все можливе, щоб всі, хто повернулись з полону, отримали необхідну медичну допомогу і повернули їм те втрачене здоров'я, яке вони, на жаль, скажімо так, втрачали кожного дня, знаходячись в застінках Російської Федерації. Дуже важливо також працювати нашим і психологам, допомагати їм якнаймога швидше повернути собі душевну, скажімо так, рівновагу, тому що ми бачимо, яким чином знущаються психологи, військові і над нашими військовополоненими. Є непоодинокі факти, що доводять людей до майже сказу. Тим є важкий психічний стан пана Клиха, так, і які засуджені. Тому я вважаю, що всі наші спеціалісти повинні докласти необхідних зусиль, щоб повернути їх до нормального життя якнаймога швидше. Будемо вболювати за це. Дякую, Володимире. Ну і все-таки, от ваша думка, от дивіться, чому за мінськими домовленостями поки що обмін всіх на всіх не відбувається? Так, хоча от представник мені підказують, вже перший віце-спікер Ірина Геращенко анонсувала звільнення 25 українських полонених найближчим часом. І зараз мені говорять, що президент зустрівся із
українцями Солошенком Афанасьєвим. Геннадій Афанасьєв закликав країни Європи не скасовувати санкції проти Росії. Цей перегляд має відбутися вже цього місяця. Перегляд чи, власне, ну, відомо, що ці санкції мають залишитися в силі далі. Отже, власне, ця тема, чому, власне, от ця модель є більш продуктивною, на вашу думку, і чи може вона бути застосованою до решти українців, які перебувають на території Росії, ми назвали Клих, Кольченко, Сенцов, Карпюк, інші? Майже 130 осіб. Так. Я б хотів сказати, що це специфіка в російській політиці, що вони завжди хочуть мати козир в рукаві. Вони не будуть міняти, вони ніколи не підуть, щоб поміняти всіх на всіх. Це нам зрозуміло. І якщо подивитися на досвід Ізраїля, які готові були поміняти одного ізраїльського солдата на тисячу, скажімо, полонених там, терористів арабських і різних. І тому сьогодні дуже важливо, що процес, який був заблокований, а процес був заблокований в стадії тих, скажімо, знакових фігур, це і Савченко, і сьогоднішні два наших хлопці, які вернулися в нашу державу. Цей процес пішов, і ви сказали за Медведчука, я скажу так, що мамі, сестрі, брату і багатьом українцям все рівно, хто стоїть, скажімо, в посередниках, нам можливо, щоб всі наші хлопці вернулися в нашу державу, як сказав мій колега, були реабілітовані і змогли жити нормальним людським життям. Але якщо рідним, я хочу додати, що якщо рідним байдуже хто звільняє, то всі свідомі українці і політики повинні бачити, що саме за допомогою фокусування уваги, що Медведчук є стороною процесу, ми не повинні забувати, що він в Україні розіграє карти і наміри Путіна. І він грає не на інтереси українських громадян. Він зараз грає на стороні Путіна. Тому Путін його виставляє таким собі інструментом, за допомогою якого ми можемо звільняти наших українців. Але ми не повинні забувати, що ця людина, вона споріднена з нашим головним ворогом, який вбив вже тисячі українців і підтягує війська до кордону, а ми в парламенті, не, скажімо так, сьогодні мене дуже розочарували, не з першої, скажімо так, спроби, голосуємо за законопроект, який посилить обороноздатність країни. Тому не треба розслаблятися, не треба сподіватися, що Путін буде нам прощати якісь наші недоліки. Треба згуртувати навколо ідеї звільнити Україну від кожного окупанта. Дякую. Руслан Сидорович, фракція «Самопоміч», приєднується до розмови. Руслан, вітаю вас. Ми говоримо про звільнення Геннадія Афанасьєва, Юрія Солошенка. Слава Богу, наші співвітчизники вже в Україні. З ними зустрівся президент, вони зараз в лікарні перебувають. Ми говоримо про модель, власне, створення прецеденту для звільнення наших українських політв'язнів. Це обмін, помилування, обмін на затриманих у нас терористів, сепаратистів. Нам в будь-який спосіб, навіть в такий, за посередництво Віктора Медведчука, варто звільняти всіх наших? Ну, взагалі, відверто кажучи, я думаю, що українському політикуму поки що, на жаль, бракує усвідомлення цінності кожного громадянина. А насправді цінність кожного життя, вона є безцінною. Так? Тому що коли це стосується якихось там незнайомих нам людей, це нам десь здається далеко і незрозуміло. Коли це, не дай Бог, стосується когось близьких і рідних, відношення наше міняється докорінно. Разом з тим, коли ми говоримо про такі дуже непрості процеси, як звільнення наших військовополонених чи політичних ув'язнених у Російській Федерації, нам потрібно дуже чітко завжди пам'ятати про той факт, що за кожним таким звільненням завжди стоїть колосальна робота, яка є невидимою. І про яку насправді говорити важко, а можливо навіть і не потрібно. Наскільки тут фактично відіграв роль особисто Віктор Медведчук, це можливо нам колись відкриють архіви, покажуть спецслужби, хто яку роль відіграв, позитивно, негативно, але допоміг чи не допоміг. Так, але це буде потім. Я тут якби погоджуюся повністю зі своїм колегою Андрієм Тетеруком, що в принципі, глобально, коли ми говоримо особливо про такі чутливі речі, ми повинні дуже чітко розуміти, з ким ми говоримо, з ким ми спілкуємося. Тобто своє політичне реноме, свою позицію стосовно користі для української держави, а отже і для кожного українського громадянина, Віктор Медведчук вже чітко позначив,
Тому тут в будь-який момент може бути ніж в спину, підножка або інша дуже неприємна річ. І тут єдине, що хочеться побажати нашій українській дипломатії, скажімо так, піднімати свій рівень і все ж таки бажано обходитися без таких посередників. Але і сам елемент міжнародного тиску я би теж тут абсолютно не скидав, тому що без усього цього міжнародного тиску, і тут велике дякую усім нашим західним партнерам, добиватися тих успіхів було б, мабуть, що, та не мабуть, а однозначно, що неможливо. Добре, слава Богу, що наші українці повертаються з російської в'язниці. Ну, яким чином дійсно це відбувається, це вже не так важливо. Це важливо більше для політиків і для держави. Чи не поступаються вони при цьому національними інтересами? А всі наші політв'язні мають бути у нас на батьківщині. Йдемо далі. Конституційний суд зараз в закритому режимі, всі про це знають, розглядає закон про очищення влади. Відповідне подання зробили депутати опозиційного блоку. Певні положення вони вважають неконституційними. Ну і народні депутати, зокрема Єгор Соболєв, Леонід Ємець, з джерел отримали інформацію, що КС може, власне, скасувати деякі основні положення цього закону. Руслане, ну якщо ці джерела вас і далі сповіщають, як ситуація зараз складається в Конституційному суді, чи 100% цей орган забракує вже чинний закон про люстрацію? Ну, 100%, звичайно, що про це говорити не можна. Це перше. По-друге, знаєте, як древні латиняни казали, поки живу сподіваюся, тому все ж таки, звичайно, що надія на те, що люстрація не буде скасована Конституційним судом, вона все ж таки поки що залишається. Разом з тим, і в мене, в багатьох, виникає запитання, ну добре, ми зараз прийняли судову реформу, як вона там буде працювати, життя покаже, але Петро Олексійович мав можливості замінити тих суддів, які є по президентській квоті. Адже абсолютно зрозуміло, що в тих суддів, які у 2010 році надавали ці диктаторські повноваження Януковичу, і фактично яких зачіпає цей закон про люстрацію, в них є абсолютно очевидний конфлікт інтересів. Тобто їхнього відношення до люстрації, ну, навіть нема чого гадати. Воно є абсолютно зрозуміло, абсолютно очевидно. Тут так само виникає запитання стосовно ефективності діяльності наших правоохоронних органів, тому що всім відомо, що кримінальні справи по факту рішення, винесення рішення Конституційним судом у 2010 році є давно вже відкриті, але до суду вони ще так і не передані. Я вже там не говорю про якесь кінцеве рішення суду. Тому в даному випадку що потрібно? Це максимальна мобілізація громадянського суспільства, тому що усі щурі бояться світла і бояться людей. Якщо це будуть не окремі народні депутати, і не просто лишень народні депутати, а це буде тверда позиція усього українського суспільства, так як ми це робили в часи Майдану, то я все ж таки вірю, що нам вдасться добитися того, щоб люстрація не була скасована. В іншому випадку, це може бути ознакою початку дуже непростих і дуже небезпечних процесів для країни. Дякую. Андрію, якщо говорити про наслідки можливого скасування Конституційним судом основних положень закону про люстрацію, що це буде? Тобто цей етап попереднього очищення влади, який вже відбувся, він буде поставлений під сумнів? Тобто через суди люди почнуть відновлюватися на роботі? Чи ні? Давайте все ж таки дочекаємось рішення, але я вважаю... Казати наступне. Якщо вони будуть скасовувати ті норми закону, які є надзвичайно важливими і які є дієвими в частині застосування люстрації, на наступний же день Народний фронт подасть відповідний законопроект, який ми будемо проводити через Верховну Раду і голосувати. Хоча це буде таким сигналом, ви знаєте, з боку суддів Конституційного суду, що вони чинять спротив розвитку України. І тому я взагалі вважаю за необхідне тоді ставити питання про доцільність існування такої нам суддівської, скажімо так, організації, як Конституційний суд. Може її взагалі скоротити і передати певні повноваження взагалі під реформу суддівської системи, яка вже не тільки назріла, а перезріла. І також хочу підтримати свого колегу
в частині очікування і суспільством, і всім політикумом справ від наших новостворених організацій. Наприклад, НАБУ шалені кошти на себе, скажімо так, виділяє, але успішних справ ми не бачимо. І ті справи, які ми очікуємо, їх щось немає. Не доведених до суду. І я вважаю, що їм варто працювати наполегливіше. Тому що, якщо наші хлопці зараз на фронті боронять нашу землю 24 години на добу, то і всім іншим треба працювати так само наполегливо, як наші бійці, які роблять нам можливу мирну роботу всередині нашої країни. Тому тут дуже багато питань, які ми повинні тримати на контролі. І, наприклад, я розочарований тим, як сьогодні парламент працює. Ми ледве-ледве даємо голоси за необхідні законопроекти. Я знову повторю, тому що я вважаю це головним. І раз передача в нас про головне, ми повинні говорити про головне. А головне на сьогодні – обороноздатність нашої країни. І ми повинні робити все можливе, всіма гілками влади, кожним свідомим громадянином України. На що і звертав увагу президент в своїй промові, що це не тільки питання держави, це питання кожного громадянина України. Питання безпеки нашої країни. У нас коротка таких репліка, багато питань важливих, як боротьба з корупцією, обороноздатність і очищення влади. Ми можемо теж боротись з корупцією, але якщо ми не втримаємо агресію Путіна, нам не буде ні корупції, вже нічого. Руслан, репліка, я хочу дати слово Володимиру. Репліка, все ж таки, як правника, безумовно, я навіть не хочу думати в страшному сні про таке рішення Конституційного суду. Якщо, не дай Бог, воно появиться, звичайно, що ми як парламент зобов'язані будемо шукати якийсь вихід з цієї ситуації. Але разом з тим, закони все ж таки не можуть мати зворотньої сили, і ми можемо отримати дуже небезпечний юридичний прецедент. І що, але що найстрашніше, це відчуття смаку такого присмаку крові, яке може появитися в прибічників колишнього режиму, які відчують силу, що оце нам вдалося. Оце є найнебезпечніше. Дякую. Пане Володимире, як, на вашу думку, можуть розвиватися події і в Конституційному суді, і відповідно в парламенті? Тобто, якщо КС залишає, то зрозуміло, якщо раптом скасовуються основні положення закону про люстрацію, дії парламенту, які мають бути в цьому відношенні? Я не хочу гадати, що буде там в Конституційному, скажімо, суді. Але я скажу так, що в парламенті є політична воля. Якщо навіть і Конституційний суд прийме якесь рішення, яке буде розходитися з запитом громадянського суспільства, з тими настроями, які є в українському парламенті, ми завжди зможемо прийняти закон, який підкоректує рішення Конституційного суду. Але я би хотів сказати, що люстрація потрібна, очищення влади потрібно, але люди насичені законністю по саме горло. Люди хочуть справедливості. І треба сказати відверто, що закон про люстрацію, багато професіоналів, багато людей, які могли би принести багато користі для нашої держави, попали під цей закон. І сьогодні є випадки, коли і бійці добровольчих батальйонів, і громадяни, і інші люди звертаються і до президента, і до інших органів влади, щоб вернули того чи іншого спеціаліста на свою посаду. І сьогодні ми бачимо, що, якщо говорити відверто, то цей закон недосконалий, і його треба було б десь підкоректувати. І наші западні партнери, європейські партнери теж нам вказують на це. І сьогодні перед нами стоїть загроза, те, що ми можемо ще отримати як по суддівській реформі, так і по люстрації. Багато суддів в європейських судах, а це може обернутися для нашої держави як втраченням і іміджу, так і втраченням величезних коштів. Знаєте, що сказав Гавел, коли Чехія вийшла з соціалістичного табору, коли він звільнив всіх службовців, які були причетні до влади тоді, коли сказали, у вас буде хаос. Він каже, краще 5 років хаосу, ніж 50 років саботажу. Чехія, з іншого боку, не перебувала у стані війни. Не перебувала у стані війни, але стосовно військових, в нас є окремий закон, є окремий прийнятий порядок, і тут проблеми, насправді, немає жодної правової. Добре, тепер дивіться, якщо парламент змушений буде ухвалювати новий закон про люстрацію, то поясніть мені, як він розійдеться з рішенням Конституційного суду, які основні положення може забракувати. Тобто треба якісь інші положення винайти, які можуть тоді поновити люстрацію в країні. Справа в тому, розумієте, в нас глобально, на превеликий жаль, Конституційний суд себе за всі роки свого існування здискредитував як інституцію. Абсолютно. Це абсолютно не говорить про те, що там не було ніколи жодного судді Конституційного суду, який був і правником, і патріотом держави, такі були. Але, на жаль, вони завжди були у меншості, таких було одиниці.
І в даному випадку все ж таки пріоритетним повинно бути благо українського народу. Тобто той стан речей, який в нас є на сьогоднішній день в країні, він ж не випадково так стався. Не випадково стався Майдан, не випадково сталася війна, не випадково стався економічний колапс. Ми насправді більше 20 років до цього йшли. І це так зване успішне керування, воно в різних галузях управління держави, воно в кінцевому результаті і дало той результат. Це є комплекс заходів. Тому нам потрібно докорінно реформувати систему роботи усіх державних інституцій. Тому потрібно, в принципі, державного службовця робити державним службовцем від слова «служити», а не чиновником, до якого люди йдуть на вшпиньки. Тому в даному випадку, яка буде юридична конструкція, дискутувати дуже важко, так? Тому що насправді рішення треба спочатку бачити рішення, бачити аргументацію, тоді можна буде про це говорити фахово. Але ж є вже законопроект Єгора Соболя. Тобто він якось без рішення законопроект написав. Цей законопроект стосується дещо інших речей. Зараз стоїть питання про те, що ми, в принципі, вимагаємо люструвати суддів Конституційного суду, які є причетними до рішення 2010 року. І в той спосіб ми би вирішили той конфлікт інтересів, який там є всередині. Повірте, що якщо тих людей забрати з середини того процесу, то підхід до розгляду цього законопроекту був би докорінно інший. Стосовно європейської позиції, знаєте, Європа цей етап перейшла набагато раніше. Коли в 15-16 столітті в Європі було таке явище дефенестрація, Венеційської комісії не було. Це коли місцеві городяни були незадоволені діяльністю своєї місцевої влади, вони приходили і райців просто викидали з вікон. На превеликий жаль, український чиновник цієї прививки не отримав. Я не говорю, що зараз, не дай Бог, когось потрібно викидати, не дай Боже, ми вже маємо достатньо. Це майже було от в Львові, чуть-чуть вже не викинули, так що? Значить, смітники викидали. Ну, у Львові в даному випадку була чітка провокація, тому що прийшли молодики в камуфляжах з балаклавами і кидали сльозогінним газом фактично в людей. І тому, коли ми говоримо про спірні питання відносно люстрації, які дещо не влягають в європейський контекст, то задача нас, політиків, спілкуватися з представниками Венеційської комісії, представниками Європарламенту і показувати той стан речей, показувати Межигір'я, показувати війну, для того, щоб вони чітко зрозуміли, що це не є захцянка якихось там окремо взятих політиків, а це й об'єктивна необхідність, яка є життєво потрібна для держави. Дякую. Андрію, Володимиру, репліки є ще по люстрації, тобто як далі продовжувати цей процес? В тому самому вигляді, як він відбувався вже за чинним законом, чи дійсно таки вдосконалювати його, про що говорить Володимир? Підводячи підсумок цієї теми, хочу запевнити, що парламент буде контролювати рішення, які будуть відбуватись, і будемо вдосконалювати нашу систему не тільки люстрації, але й повернення тих спеціалістів, які є важливими, але які не були причетними до розкрадання бюджету України. Тому що, наприклад, розкрадені шалені кошти, і деякі з них знаходяться на рахунках Ощадбанку, і ми не можемо повернути ці кошти, тому що чомусь парламент не голосує за ті кошти, які конче необхідні нашому народному... професійно. Вони професійно розкрадали. Так, схеми ті, які вони створювали, це професійні схеми, які важко розплутувати. Але я щиро сподіваюся, що і генеральному прокурору, і всім, хто будуть причетні до розплутування цих хитрих схем, вистачить і розуму, і професійності, щоб довести справу до кінця. А ми врешті-решт ті втрачені кошти будемо повертати в бюджет і насичувати самі необхідні наші сфери. Ну, а оборонну, ці люди, які... антикорупційну і так, а ці люди, які не причетні були до корупції, до схем розкрадання бюджетних коштів, вони мають бути виключеннями із системи? Таких чи... людей є тисячі. Будь-який закон, тисячі він людей має тисячі, на увазі тобто, чи все виключення. Так... Ми, наприклад... чи по кожному треба там якось по військовому ухвалювати? Ми можемо рішення. Розглядати його. Наприклад, ми на засіданні Комітету з питань національної безпеки і оборони розглядали. А парламент же ж працює не дуже ефективно, тому, Андрій, ви самі будь-який говорите. Закон може мати відсоток похибки. Тому на це є, ми не можемо зробити наперед бездоганний закон, який не буде мати помилок. Будь-який закон може мати помилки. Ми повинні їх просто виправити і рухатись далі, будувати Україну сильною. Володимир. Кожна людина – це окреме життя, це окрема історія. І хочемо цього, ми чи ні, але ми зобов'язані розглянути кожного. І ми не можемо агульно, я кажу ще раз, сьогодні тисячі... Хто має розглядати?
Немає такого органу незалежного, чуєте, є прем'єр-міністр. Чому людина, яка вчилася, яка прожила життя, яка чесно працювала, сьогодні попадає під цей закон, в неї є сім'я, в неї є люди, в неї є якийсь авторитет. І люди, я чесно, я знаю таких людей, які просто плачуть. От просто плачуть, кажуть, що ми все життя попрацювали чесно, да, от той і той крав. Тому треба закрити. А ми повинні закрити злодіям і проходимцям, а чесні люди повинні працювати. Дякую. Тепер оновлення складу ЦВК довгоочікуване. Президент, власне, запропонував 11 з 12 необхідних кандидатур. Ну, там немає представників радикальної партії, немає представників опозиційного блоку «Батьківщини». І, власне, самі кандидати, чи є по них питання у фракцій? Чи ви задоволені своїми висуванцями? Чи планують ваші фракції підтримувати такий склад? Ну і давайте так, щоб за одне питання виговорити в ЗСЕ, тобто чи не ставить, власне, ця ситуація під загрозу до виборів у Верховній Раді? Андрію. Ну, ми знаходимося, скажімо так, в стадії обговорення, тому що ми подали своїх кандидатур і... По хвилині, будь ласка. Да, тому ми зараз ще, скажімо так, думаємо над тим списком, який ми подали, а бачимо, що там тільки одна людина потрапила в пропозиції, які президента. Це, да, є дійсно виключне право президента формувати цей список, подавати, ми будемо затверджувати. Але ми зараз ще... Радимось всередині фракції, яким чином ми будемо голосувати. То рішення ще немає? Ні, не готові. Ні, ми ще в стадії обговорення. Ризики зриву до виборів бачите чи ні? Компроміс, будемо шукати компроміс. Чи все-таки ЦВК з'явиться і почне Хочу запевнити всіх українських громадян, що саме Народний фронт, він є ґрунтовною силою, яка тримає парламент від, скажімо так, коливань вправо або вліво. Дякую. Руслан Сидорович. Ваш представник є в цій 11-ці, наш представник є, але він є лише один. По цілому ряду інших кандидатур є запитання в експертного співтовариства, є запитання громадянського суспільства. Ми сьогодні зранку заявили, що для того, щоб рішення було прийнято, але воно було не прийнято в режимі заміни шили на мило, а воно було якісним і усвідомленим, ми би хотіли мати можливість поспілкуватися з кожним із запропонованих членів, тому що по деяких з них є доволі цікава інформація. По одному кандидату взагалі не зрозуміла ситуація. Я від представників Народного фронту чув заяви, що вони начебто там не подавали одного чоловіка. Від речників адміністрації начебто все ж таки подавали. Нам потрібно тут бути просто максимально відкритими. Раз. Чесними. Два. Забезпечити прихід якісних людей туди. Три. І четверте. Якщо буде дійсно консолідована політична воля, то ми зможемо забезпечити склад Центральної виборчої комісії. Коли по Юрію Віталійовичу було бажання підписати закон відразу, він був підписаний відразу. Тому я вірю, що якщо по якихось кандидатурах виникнуть питання, вони випадуть зі списку, дякую, можна буде це вирівняти. Володимир Мельниченко. Я не виключаю, що члени ЦВК можуть саботувати проведення до виборів, тому що та ситуація, яка склалася і списками, з чорними списками партійними, і таке інше, і вони знають, що вони вже не будуть працювати, але нічого в цьому страшного немає. Парламент працював без цих, там, скажімо, 10, там, це 15 депутатів, він зможе працювати і далі. Нам потрібно чесна ЦВК. Нам потрібно, щоб політики вибрали це ЦВК і щоб це ЦВК завоювало довіру в громадян. А якщо чесно кажучи, я би хотів дожити до того часу, щоб було як в Німеччині, де немає ніякого ЦВК, де МВД, де Міністерство внутрішніх справ проводить вибори, підраховує голоси, і в них все добре. Так що дай Бог, щоб ми дожили до цих часів, коли люди не будуть знати фамілію Ахіндовський, там, Ківалов, там, чи інші фамілії. Вибори будуть проходити чесно, прозоро, і будуть люди вибирати тих людей, які вони хочуть бачити на виборних посадах. Дай Боже. Дякую вам, шановні народні депутати. Це була програма «Про головне». Побачимось з вами завтра о 18:55. Все буде добре.